Криворізький центр професійної освіти, металургії та машинобудування, колишнє профтехучилище номер 45, одним із перших серед міських навчальних закладів профтехосвіти, почав підготовку до нової вступної кампанії. Мета проведення дня відкритих дверей центру – допомогти майбутнім робітникам визначитись з вибором фаху, знайти собі кращу дорогу до професійного визнання. З кожним роком розширяється як навчальна база центру, так і кількість спеціальностей, за якими готують тут фахівців. Наразі це верстатники широкого профілю, оператори верстатів з програмним управлінням, електрогазозварники, електромонтери, кухарі та інші спеціалісти. Необхідну інформацію про ці спеціальності надавали учням криворізьких шкіл викладачі центру. Я представляю професію повар. В наше время это очень актуально, престижно. И вообще сфера обслуживания поднялась на самый высокий уровень. Поэтому мы готовим поваров, мальчиков и девочек. У нас прекрасная база. Для этого есть лаборатория. Мастера высшей категории, преподаватели высшей категории. Готовим хороших специалистов. В центре у нас имеется две мастерские. Одна токарная, другая фрезерная, где дети получают квалификацию второго разряда. А третий разряд они уже получают, проходя практику на предприятии, по предприятиям. У нас достаточно оборудования, достаточно квалифицированных специалистов, как мастеров, так и преподавателей. Мы даем хорошую подготовку здесь. Мы уже их будем готовить к работе, и мы им предоставим непосредственное рабочее место. Про життя в центрі розповідали самі його вихованці. Я вибрала цю професію, тому що моя бабуся до цього робила машиністом крана. А в нашому селі є заводи, стоять крани. Я з дитинства мечтала працювати машиністом крана. Ми часто їздимо в різні конкурси, у нас спортивні змагання. Дуже цікаво. Я советую всім йти сюди вчитися. Випускники цього центру працюють практично на всіх головних промислових підприємствах міста і своєю працею примножують авторитет навчального закладу. День відкритих дверей допоміг деяким з майбутніх абітурієнтів вже сьогодні визначитись, де навчатись завтра. Ми хочемо для нашого промислового міста виховувати настоящих робочих, які завжди зможуть підтримати свою країну і в робоче час, і, не дай Бог, в лихолеття, тому що саме на таких ребятах держиться вся наша країна.